13:30 на годиннику в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Судовий розгляд справи екс-керівника управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктора Крайтора перенесли на 30 жовтня. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Причина перенесення засідання – відсутність прокурорів у справі та адвоката, травмованих у справі. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. 46 осіб з Хмельницької та області зареєструвались на додаткову сесію єдиного фахового іспиту з іноземної мови для вступу на магістратуру. Реєстрація завершилася 15 жовтня. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Та додала, якщо протягом 5 робочих днів із дня завершення реєстрації оплату цієї послуги не здійснено, реєстрацію вступника для участі у спецсесії ЄВІС скасовує український центр оцінювання якості освіти. Екзаменаційний листок такої особи вважається недійсним. Завершилася реєстрація на додаткову сесію єдиного фахового іспиту. Вона має досить велику кількість дітей. Спочатку ми мали їх зовсім обмаль. На сьогоднішній день ми маємо по області 46 чоловік. Але хочу нагадати про те, що реєстрація вважається завершеною на цю додаткову сесію лише тоді, коли зроблена проплата. На відміну від основної сесії, додаткова сесія єдиного фахового іспиту є платною. Її вартість Український центр оцінювання якості освіти встановив 495 гривень, тобто майже 500 гривень. Якщо людина зареєструвалась, але не зробила проплату, відповідно, її тестові матеріали не будуть замовлені. Складатимуть іспит 5 листопада на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Під час додаткової сесії для вступників діють ті ж самі правила, що і під час основної. Хто реєструвався при реєстрації, отримав екзаменаційний листок, і в нас основна сесія відбудеться лише на базі регіональних центрів, тобто на базі міста Хмельницького в нас не буде сформовано пункт тестування, буде сформований він на базі міста Вінниці, але прийти до пункту тестування, як і під час основної сесії, потрібно, маючи при собі перш за все посвідчення особи, потрібно мати ручку чорного кольору, бо це паперовий варіант тестових матеріалів, і треба мати екзаменаційний листок. По місту Хмельницького найбільша кількість зареєстрованих – це Хмельницький національний університет, університет управління і права і торгово-економічний інститут і 3 чоловіка з університету України. Шкільний радіовузол створили у Солобковецькому закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Ярмолинецького району за кошти громади. Авторка ідеї – старшокласниця Діана Веремчук. Зі слів директорки школи Наталії Ткачук, вона та бібліотекар допомагали Діані Веремчук написати проєкт зі створення радіовузла і подати його на конкурс «Юніор Старт», оголошений сільською радою. На конкурс школярі громади подали 18 проєктів, розповідає Солобковецький сільський голова Сергій Когут. Щоранку перед уроками редакція шкільного радіо виходить в ефір. Біля мікрофона восьмикласниця Марина Міходуй. Вас вітає шкільна радіостудія. Найбільше на перервах зі шкільних радіоточок звучить музики. Сьогодні ми познайомимо вас з зарубіжним виконавцем Едом Шириним. Нашим основним завданням є подарувати людям хороший настрій з самого ранку. Звучить на радіо і пізнавальна інформація, каже учень Тарас Юр'єв. Про погоду, оголошуємо змагання, які мають бути в нас. Завдяки радіо у школі скоротили кількість лінійок, каже голова учнівської ради. Ми зможемо поширювати якусь інформацію, не збираючи великі коридори дітей. Також ми зрозуміли, що могли б вмикати музику або ж повідомляти дітей про щось важливе. Ідея створити шкільну радіостудію належить старшокласниці Діані Веремчук. Спочатку я думала, що ніхто не захоче з цим займатися, бо одна я би не справилася з цим всім. Але потім ця група людей, вона мені допомогла з цим, вони мене підтримали. І ми почали все більше і більше з цим займатися. І вийшло.
Написати і захистити проєкт школярці допомагали директор школи та бібліотекар. Усіх проєктів на конкурс «Юніор Старт» учні ОТГ подали 18, каже сільський голова. Виграшних проєктів було 6, ми розіграли 60 тисяч, по 10 тисяч на кожен проєкт. Виграшним був і проєкт з тем освіта учнів цієї школи Євгена Гончаренка та Андрія Замбриборща. За виграні 10 тисяч купили електронні конструктори для гуртка робототехніки. Що можна скласти з цих деталей, розповідає Євген Гончаренко. Радіоприймачі, всякі іграшки, світлові, ліхтарики всякі. Цим всім керувати можна через Wi-Fi. Сигналізації можна створити, освітлювачі, дзвінки. Може, дітям буде інтересно, ну, після уроків займатися цим, а не просто ходити там по дворі. Хлопець повинен вміти все. Серед проєктів, які не перемогли в конкурсі, був оцей м'який куточок для відпочинку в школі. Сільський голова розповідає, знайшли спонсорів, які надали матеріали для крісел, мішків, а діти самі їх пошили. Розпочати другий етап конкурсу мікропроєктів, ну і будемо звертатися до депутатів за виділенням дещо більшої суми. Зі слів голови, проєкт проведення молодіжного конкурсу «Юніор Старт» сільська рада подає на участь у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 27 робіт представлено на фотовиставці «Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва. Вона відбувається у рамках Всеукраїнського театрального фестивалю «Старіцький Сіатефест-2019». Про це повідомив її куратор Сергій Аніськов. За його словами, це фотовиставка робіт призерів міжнародного конкурсу. Це друга частина проєкту. Перша виставка відкрилась в облмуздрамтеатрі імені Михайла Старицького. На виставку «Світлин. Театр в об'єктиві», що відкрилась у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв, завітав фотохудожник Анатолій Іванов. Митець каже, експозиція йому сподобалась. По моєму такому убіждженню, Фотографія і театр в прямому такому контакті, коли працюєш зі сценою. Вони трохи несумісні на крупних планах, тобто театру присутнє перебільшення всього, починаючи з гриму по театральному, дуже різке кострове світло. А для фотографії це все дефекти. Перебільшення всі надто помітні фотографії. Тут достатньо вдало поєднується кольорова гама, хоча я більше притримуюсь саме чорно-білої фотографії. Недоліком є маленький формат робіт. Куратор проєкту, фотохудожник Сергій Аніськов, каже, на виставці представлені різні жанри. Основна ідея, що Хмельницький став театральним містом, і зараз відбувається Старицький театр фест. І в рамках цього фестивалю ми зробили такий ряд своїх проєктів суміжних. Тут є різні номінації, як портрет, як дійство, експеримент, чорно-біло. І так же саме вивчається архівна фотографія, щоб відродити. І основна ідея окультурити обласний центр. Мені здається, що найголовніше – це те, що цей проєкт дає можливість театру вийти за межі театру. Тобто те, що ця виставка відбувається поза межами театру, це дуже важливо. Те, що звичайні люди можуть прийти подивитися та зацікавитися спочатку світлинами, а вже потім прийти, власне кажучи, на сам театр. Тобто це дає можливість розвитку театру і виходу театру за бетонну коробку. Переглянути виставку можна протягом 2 тижнів. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 16 команд вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації області сьогодні змагаються у військово-патріотичному квесті в рамках Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», повідомляє заступник директора обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Микола Шкварилюк. Відкрилися змагання опівдні в парку Чекмена, а зараз відбувається квест. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!